Ні пройти, ні проїхати. Саме так жителі однієї з вулиць Луцька коротко описували дорогу поблизу їхніх будинків. Втім, відколи терпець уже урвався, почали шукати допомоги. І знайти її таки вдалося. Нині тут триває ремонт. У Луцьку поряд із вулицею Дубнівською є непримітні провулки та вулички, дорожнє покриття яких ремонту не бачило давно. Одна з таких доріг довго муляла очі та дошкуляла мешканцям вулиці Профспілкової. Її не ремонтували десятиліттями. Тутешні жителі кажуть, востаннє тут ремонт був ще в радянські часи. Лучани зорганізувались у домовий комітет і навіть планували скинутись грошима, щоб вирішити проблему з дорогою. І врешті таки звернулись до Луцької міської ради за допомогою. Ми пішли до депутата, який по нашому окрузі, звернулися до нього, і він пішов в мерію. В мерії ми там обговорили питання. Приїхав перший заступник міського голови Григорій Недопад. Ну, вирішили, що є така можливість нарешті цю вулицю капітально відремонтувати. Ви бачили, що просто зняли до основ, і тепер вулиця буде похожа на вулицю, і буде подарунок для мешканців вулиці Профспілкової, Фестивальної, Робітничої, Лопатіна. Подарунок до Великодня. Тож викладати кошти з власної кишені місцевим жителям не довелось. Дорогу взялись робити за кошти з міського бюджету. І закипіла робота над новим дорожнім покриттям одразу після звернення мешканців. Ремонт вулиці Профспілкової відбувається на прохання мешканців. Справа в тому, що на вулиця Дубнівська має багато, скажімо так, відрізків в приватному секторі, які потребують ремонту. Зокрема, одна з таких вулиць Профспілкова. Стараємося приділити максимальну увагу всім мікрорайонам і приділяємо увагу цьому мікрорайону. Відбувається поточний ремонт, асфальтування. Орієнтована сума до 200 тисяч гривень цього ремонту буде. За добу вже встигли відремонтувати чималий клаптик території. Ігор Поліщук каже, закінчити ремонт планують вже незабаром. Катерина Возняк, Дмитро Кудик. Для новин на часі.